власного дизайну. Про нього колись знімуть фільм на кшталт «Збройовий барон». Це дуже тяжка, невдячна робота. На цьому тижні мало не влаштував міжнародний скандал. Тобто ви можете просто людині не сподобати спілкування, і вони не будуть вам продавати зброю? Як результат, у них на першому етапі повна деморалізація. У нас максимальний бойовий дух. Топ-1 – це битва за Київ, битва за Північ. Маріуполь міг би бути в Києві. Вам постійно це закидають, що ось, мовляв, ви прогнулися під владу, там, Єрмака. 72-ї побави не існує. Не треба згадувати, її не було. Закінчились кулі, а люди бігли по трупах далі. У нас скоро буде велика проблема з людьми. Міфи та сувора реальність військових експертів. Це людина фейк. В народі відомий як прапорщик Дубко. У нас унікальний історичний шанс просто добити до того рівня, який нам потрібно, і нарешті почати спокійно жити. Нагрузив. Всім вітання, друзі! Ми в офісі фонду «Повернись живим». Найбільший фонд України з допомоги армії. Компетентна допомога армії, як говорять тут. Для того, щоб поговорити про війну, волонтерство і коли нам чекати перемоги. На старті, друзі, як завжди, прошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку відео і цього разу задонатити на фонд «Повернись живим». Я вам дам приклад, ну а ви включайтеся, всі координати в описі до цього відео. Тарас Чмут, сержант резерву морської піхоти, учасник російсько-української війни. З 2020 року голова фонду компетентної допомоги армії «Повернись живим», співзасновник Українського мілітарного центру, військовий аналітик. Один зі спікерів популярного подкаст-проєкту «Фронтова поплава». Перший серед благодійних організацій отримав дозвіл купувати летальну зброю по всьому світу. У 2022 році потрапив у національний рейтинг Forbes 30 до 30. В Україні зі стартом війни дуже активно розвивається цей формат допомоги армії через фонди, через різні організації, одна з них ваша. Такий найбільший фонд, компетентний фонд. Україна в цьому плані унікальна в світі, саме що люди донатять через фонди і допомагають ось так. Чи все ж таки в інших країнах, я думаю, вивчали досвід, це теж працює? Ну, мало в яких країнах є така війна, як у нас зараз. Тому, відповідно, у нас воно так, як у нас, а не десь. Допомога армії з боку населення була дуже розвинута в США в період Другої світової, як приклад. Але це зовсім інші матерії, інші потреби, інші масштаби і все інше, бо інший час, інший світ, інше все. Тут немає універсальних якихось рішень, варіантів і так далі. Тобто у нас унікальна війна, в унікальних умовах, унікальний волонтерський рух. Цей досвід ніде неможливо в іншому місці взяти, який зараз ми проходимо, так? Ні. Ми його створюємо. Ви дивитеся, що в Росії відбувається в цьому плані? Чи там абсолютно ця єдина вертикаль, там немає допомоги від населення? Тому що я чув від них, да, що, мовляв, є думки навіть по їхньому телебаченню, що вони кажуть, дивіться, українці організовуються, скидаються постійно, а у нас такого руху немає. У них волонтерство як явище було вбите давно, тому що держава з одного боку дуже зарегулювала, а з іншого боку воно має опиратися на в якійсь мірі проактивне суспільство, а у них воно деградоване повністю. І такого масштабу, як у нас, там не може бути. Воно може бути адміністративне, коли просто держава там щось скаже, з усіх взяти гроші. Але коли люди добровільно будуть робити те, що робить у нас, неможливо, в принципі. Тому волонтерства у них не буде, як явище, як фактор впливу на війну, яким це є у нас. Я б хотів би у вас запитати, як в футболі часто говорять ми, там, тренери, я не хочу нікого виділяти, да? Я вас хочу попросити виділити особисто для вас, якщо ви це можете зробити, ось такі елітні підрозділи, топ українського війська. Да? Ми всі знаємо, дуже часто говорять про Азов, да, зважаючи на те, в яких ситуаціях вони опинились. Але мені здається, що дуже часто ось прості якісь бригади
не настільки відомі глядачам. От якщо я вас попрошу там топ-5 виділити, я розумію, що різні роди військ, там різні ділянки, але от все одно... Давайте я скажу інакше. Є так звані старі бригади, які були до 14-го року. Потім з'явилися в 14-15 роках, з'явилися так звані 50-ті бригади. Зараз з'являються різні, там, 30-та серія, 40-ві, 60-ті, 70-ті, ну, це перша цифра, там, 77-ма, 78-ма і так далі. На мою думку, ті бригади, які були до 14-го року, просто за рахунок часу і можливостей, вони найбільш боєздатні були на 24 лютого. У них був там досвід, люди, злагодженість, техніка. Ну, вони просто були відпрацьовані механізми. І так чи інакше, за рахунок часу, вони подекуди більш потужні, ефективні, чим новостворені, які просто не мали часу на це все. Тобто 50-ті бригади зараз, які створювалися в 15-му році, вони зараз на рівні. Але їм для цього треба було пройти багато років важких змін, трансформацій, еволюцій, ротації в АТО, потім в ОС і так далі. Ті, що нові зараз, у них це все ще попереду. Ця війна з 24 лютого дуже активна фаза і є такі ключові великі операції. Ви знаєте більше, які ось одну хочу попросити вас виділити операцію, яка вас реально вразила. Можливо, вона не така відома для більшості людей, як там Херсонщина, Харківщина. Але от про яку потрібно говорити, про неї мало люди знають взагалі. Ну, топ-1 – це битва за Київ, битва за Північ. Якби, бо якби впав Київ, далі б все посипалося, і ми б не мали державності зараз як такої, або мали б її в обмежених кордонах окремих областей на Заході. А можливо, під цього не було б. Тому битва за Північ, вона в цій війні поки що була найважливіша. Далі битва за Південь, Херсонщина, Миколаїв, Херсон, Зміїний, Чорне море, як таке, Харківщина. Та й, напевно, і в майбутньому ще будуть нові. Де ми от обманули, обіграли опонента дуже сильно? Те, що от вас саме вразило, як людину, яка глибоко в матеріалі? Обманули? Ніде. Обіграли? Це швидше вони себе обманули. Оскільки Росія стала жертвою своєї пропаганди і своїх ілюзій про свої збройні сили, про наші збройні сили, про наше населення, наш бойовий дух і їх місце в цьому всьому. Вони готувалися до зовсім іншої війни, і вони не очікували того тотального спротиву, який вони отримали. Як результат, у них на першому етапі повна деморалізація, у нас максимальний бойовий дух. Тому ми вистояли, а вони посипались. Потім вони літом трошечки зібрались докупи, і ось зараз маємо плюс-мінус ту вирівняну лінію, за яку от тепер іде війна. Перелом – це ось битва за Київ, да, коли їм довелось піти звідси? Це був перший етап. Далі була битва за, ну, за Донбас, фактично. Був задум оточити наше групування в ОВСі через Харків, да, і знизу через Запоріжжя, Дніпро, називаємо це так. Східніше. Це не вдалося, і було плюс-мінус зразу зрозуміло. Потім було питання битви за Південь, тобто Одеса, Придністров'я, ця історія теж не вдалося. Тобто глобальна Росія отримала декілька великих поразок. Зараз вони намагаються якось з цього вийти мобілізацією, новою технікою, там, цими ув'язненими і так далі, і так далі. Але поки що вони рухаються, да, ми трошечки відступаємо, на жаль, з великими втратами, але 4 місяці воювати за Бахмут – це не рівень другої армії світу в війні з Україною. Ну, тобто це ознака, що все, що вони планували, воно не спрацювало, воно все посипалось, воно все поламалось. І їм зараз треба придумувати, як хоча б щось отримати з цієї війни, хоча б якось з неї вийти. Тому що
час грає їм не на руку глобально, геополітично. Втрати в них величезні, техніку втратили вони в колосальній кількості, компенсувати її швидко неможливо, світ від Росії відвертається, і що далі робити, незрозуміло. Якби вони швидко перемогли, вже б всі забули, і далі все було б добре. А так не вийшло. Ви думаєте, вони далі будуть просто кидати отак от всіх людей під м'ясо, тому що ну, назад давати для них це ж ну, падіння режиму, по суті? Але так чи інакше вони демонструють готовність до переговорів. Нам не потрібно абсолютно ніякі переговори, нічого, просто треба йти далі. Я противник цього. Якщо ми заморозимо цей конфлікт, ми отримаємо нову велику війну через 10 років, 20 років, 50 років, скількись років, і, скоріш за все, ту ми вже програємо. Не треба цих помилок, і у нас унікальний історичний шанс просто добити до того рівня, який нам потрібно, і нарешті почати спокійно жити. Такий важливий і відповідальний час для України всі ми маємо організовуватися і допомагати нашому війську. Робить цей бізнес. Зокрема, наші партнери з компанії «Фавбет» за попередній рік постійно купували рації, прилади нічного бачення, квадрокоптери і машини. Не просто купували і передавали, але ще й прокачували їх. Таких, до речі, за 2022 було А-60. І зупинятись не збираються. До речі, незабаром ця тачка вже поїде на фронт. Частину свого прибутку «Фавбет» передає на потреби Збройних сил України. А ще підтримує український спорт. Має угоди з футбольними клубами, тому якщо ви хочете драйвового перегляду футболу, пірнайте по лінку в закріпленому коментарі. Для нових гравців там чекає величезний бонус – 4,5 тисячі гривень. Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. «Фавбет» – підтримуємо український футбол. Ви та людина, яка напряму комунікує з головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. Ви могли... Рідко, але... Ну, рідко, да, але... Таких людей небагато в країні. Чи могли б ви сказати ось свою оцінку дати, чому... Так Україна має захоплюватися цією людиною? Чи навпаки його роль зараз переоцінена? Ну, не треба, в принципі, кимось захоплюватись. Це нормально не захоплюватись. Ні, я дуже часто чую, дивіться, від людей, які такого рівня, як ви, які там говорять, що от він такий молодець, він там це правда. Нас поставив. Це але правда. Немає такої компетентної оцінки, в чому він молодець. От я б хотів це від вас почути. Бо він людина... не старої армії, а, скажімо так, нової української армії з людиноцентричним поглядом на військо, з готовністю чути інших і, скажімо так, готовністю не те, щоб давати будь-який результат, але він буде триматися своїх цінностей, своїх переконань, і його дуже важко з цього збити. І вони в нього якимсь, ну, це мало таких людей в армії, просто якимсь чином не трансформувалися в таку совкову історію, як в багатьох інших генералів, там, старої генерації, наприклад. Та й все. Ну, тобто, тут немає чогось такого надзвичайно унікального, не треба ніким захоплюватися. Він на своєму місці, він чудово робить свою роботу, у нього величезна підтримка в армії. У нас немає кращого головнокомандувача, ніж він наразі. І я не певен, що він з'явиться найближчим часом. Але при цьому він так само робить помилки, і ідеалу немає, і як і всіх людей, в мене, у вас, у всіх, є якісь плюси і мінуси. Ці всі операції, це ж проходить через нього ключові? Дуже по-різному.
Дуже по-різному. Ну, не треба нівелювати роль сербського, наприклад, командувача сухопутних військ. Не треба нівелювати роль головного управління розвідки, які дуже багато непублічних операцій проводили і проводять. І дуже часто їх операції потім просто підписують іншими там, підрозділами, службами. Не треба недооцінювати роль бойової компоненти Служби безпеки України. Прикордонники подекуди тримали найгарячіші ділянки фронту. Нацгвардія має один з топових спецназів, які закривають дірки там, де все сипеться. У нас як наша сильна і слабка сторона, сильна в тому, що у нас всі роблять все, у нас всюди є якийсь унікальний спецназ, який круче всіх спецназів, і робить те, що більш ніхто не робить. І різні служби займаються різним. Це не дуже правильно з точки зору там, інституцій, ієрархії, якихось там повноважень і так далі, і так далі. Але по факту це як волонтерський рух. Він хаотичний, всеохопний і сильний. І це та сила, якою ми давимо росіян всюди. Ви маєте дуже велику повноту інформації, зважаючи на те, що ваш фонд, і ви напряму спілкуєтеся із бригадами, із людьми, які на полі бою. Як часто ви зустрічаєтеся з тим, що ви щось не можете сказати? Чи щось не зовсім кожного коректно? Кожного дня, постійно, всьому. Я думаю, тут теж щось скажу, не те, що треба. І щось не так подається, те, що ви сказали, що якісь операції інші люди собі припустили. На цьому тижні мало не влаштував міжнародний скандал за два речення. Так? Да. Це велика проблема і питання правильного підбору слів, правильної оцінки чогось і так далі. Да. А за що можна розкрити, чи поки що не треба? Добре, там все добре, давайте. Що не можна вам розкривати? От взагалі ви розумієте, що там про це краще не говорити? Та всі внутрякі, всі якісь персональні історії про все. Ну, тобто, люди, які багато років займаються там сектором безпеки і оборони, вони знають, умовно, там один одного доволі близько, давно і так далі, і так далі. І є якась публічна верхівка айсберг, от вона такою має лишатися, а є величезна кількість під нею, величезна кількість, воно має там лишатися. Ну, це нормально, напевно, це так у всіх галузях, у всьому. Ви сказали про Залужного, що він не став таким совковим генералом, яким міг би стати, зважаючи на середовище і контекст, да, який ми маємо в українській армії. Ви служили. Так. Ви багато писали про це в своєму Фейсбуці. Це відома історія, щоденник морпіха. Зараз українська армія змінилася в порівнянні з тим часом? І наскільки, вважаєте, вона трансформувалася, і вона далеко від того, що ви там описували, про харчування, про рожки там, і всі ці проблеми? Зараз армія воює, і зараз вона... Не можна порівнювати армію в період умовного миру і періоду війни. Зараз армія воює, вона виконує свою роботу. Трансформуватися, реформуватися, змінюватися, оцінюватися, вона буде або до, або після. А зараз є оцей такий апогей її існування. І вона зараз, армія, розкривається там на всі свої можливості. Вона різна, проблем в ній величезна кількість, позитив в ній величезна кількість. Але давати якісь оцінки треба після якогось, якоїсь паузи, стопу, якоїсь зупинки. А зараз все несеться. Кожного дня у всьому. Ми втрачаємо в день там, сотні людей. Ми втрачаємо десятки одиниць техніки. Ми отримуємо десятки одиниць техніки. Це постійний процес. Ми десь наступаємо, десь відступаємо, десь повертаємо свої позиції, десь втрачаємо свої позиції. І от поки цей весь процес рухається, краще все ж таки менше давати йому оцінок з точки зору реформи, там, ефективності і так далі. Конкретно до армії. Це не стосується держави, там, ОПК, там, ще чогось. Ви, як людина, яка була в армії, ви зараз, буває таке, що ви хочете повернутися і думаєте про те, що, можливо, хотілося бути на полі? Як будь-яка людина, яка працює в волонтерському фонді, вона дуже хоче тут не працювати. Не хочеться працювати? Ні. Це дуже тяжка, невдячна робота. А чому? Бо вона емоційно складна. Ви працюєте з емоційно зараженими людьми, ви втрачаєте постійно людей, з яким допомагали, з якими дружили. Ви не можете допомогти всім, і через це гинуть люди. Ви не можете врятувати всіх, і через це гинуть люди. Подекуди вас в цьому звинувачують.
І такого дуже багато було весною, наприклад, там, в лютому, в березні. І це все, з іншого боку, сильно регульовано державою. І дуже велика ціна помилки, і дуже велика можливість помилки. Це потребує великого залучення, ну, там, по таймінгу, по енергії, по ресурсах. Плюс, щоб працювати в фонді, ну, люди мають бути енергетично заряджені, а вони, відповідно, згорають. Їх треба якось підтримувати, їхній вогонь. А інколи цей вогонь спалює навколишніх. І це, ну, це такий багатогранний складний процес. В чому вас винувачували, ви сказали? Ну, були історії, коли дзвонили там матері, казали, що от ми вас просили тепловізор, мов на Бобронік, ви нам не дали, і там мій чоловік загинув через вас. А ви не дали не через те, що ви не хотіли, вас просто його не було, тому що не можна було там 3 березня десь купити в Україні щось, бо нічого не було в Україні. А закуплений там товар, не знаю, в Туреччині їхав мінімум місяць і був би там на кінець березня. Тому що, ну, так працює це все. Логістика, виробництво, доставки, там, документи, угоди і так далі, і так далі. Тоді було багато таких історій до різних фондів. Ми вам дали гроші, дайте нам щось. А нічого нема, бо нема що купити в Україні, бо виробництво не працює. А все, що було куплено, або все, що можна було купити, було вже скуплено і вже роздано. І подекуди вже і втрачено. Тому це такий був, такий собі період був. Як ви, ну, виходили з таких ситуацій, чисто морально, боролися з цим? Та ніяк, ну, працювали далі. Пояснювали людям, відповідали, і все. Працювали далі. Яка ваша улюблена історична битва? Мені треця тема Другої світової війни з боку німецьких генералів. Ага. І я це ніяк не можу дочитати мемуари Манштейна. Бо тупо немає часу. Тому, напевно, щось з часів Другої світової з боку Німеччини. А що саме з боку Німеччини? Чи то, що Радянський Союз так прославляв нам Сталінград, оці всі курські битви? Ми зараз це все бачимо у нас на Сході, це тупо закидування людьми. Ага. Ну, буквально значно. І те, що ми бачили там, в фільмах про Другу світову, зараз це відбувається на Сході, коли за 15 хвилин можуть перебити 50 людей, а замість них біжить так само 50. І їх так само перебивають. Тому таке, отаке ставлення до Радянського Союзу і радянської історії. Німці дивувалися такому підходу? Ну, з їх спогадів в книжках вони були, м'яко кажучи, здивовані, коли в них закінчились кулі, а люди бігли по трупах далі. Це в Дегреля дуже якісно описано в період Черкаського котла, коли було таке, що прям кулемети вже не працювали, а люди по трупах бігли далі. Ви не боїтеся те, що вони от, ну, продовжують цю ж тактику, просто, ну, вибити 100 мільйонів людей нам буде дуже важко, оскільки зброї 100 мільйонів не треба, але, ну, це проблема дійсно, але, ну, як ми можемо її вирішити? Ми можемо її вирішити якістю. В першу чергу, якістю зброї і техніки. Це нам дасть захід. Друге, все ж таки, мотивацією, бо ми на своїй землі, за свої переконання, і вони нас правильні. І третє – це волонтерська робота, волонтерська підтримка, як таким оперативним, швидким, гнучким, всеохопним способом підтримки захисників і захисниць. Один з ваших представників фонду перед інтерв'ю сказав мені, що єдине, що зараз працює у російській армії, це ЧВК Вагнера. Що це реальна сила, яка, ну, дає якийсь результат, певно. Ви згодні з цим? Це правда, з точки зору сили, результату, вони прямо ок. Але окупаційні війська в ОРДЛО теж мають, мають гарний рівень боєздатності, підготовки, бо вони всі попередні роки воювали. І ця війна вчергово показує, що не так важливо там суперкруте залізо, якісь там форми і так далі, як бойовий дух. І практичні навички, знання, вміння і готовність це все реалізовувати.
Вас дивує так, що, що мене особисто іноді вражає, те, що я дивлюсь там на людей, які воюють за ДНР, ЛНР, що це от наші ровесники плюс-мінус, і вони настільки от негативно по відношенню до України налаштовані, що це, ну, це наші люди просто зманіпульовані максимально. Інформаційна обробка багатолітня дає знаки в результаті. Як нам далі з ними буде жити? Якщо чесно, я думаю, що ми би всіх вб'ємо, а тих, кого не вб'ємо, вони просто перейдуть в Росію чи в ті залишки, які були після Росії. Та менша частина, яка лишиться, вона так чи інакше асимілюється. І все. Я чув таку дуже круту думку, що після цієї, дай Боже, перемоги, ми будемо зовсім іншою країною з менталітетом переможців. Да? Не от нація, яка постійно згадує, а нас там прибили, от темні дні, там постійно, ну, через те, що така у нас важка історія, да? Це психологія важка насправді. Так, але це настільки складні питання, що мені би хотілося про них думати після тої самої перемоги. Бо подивіться, до чого призвело російський культ побєди в їх суспільстві. Державі. Я б не хотів би такого у нас. А воно ризики цього є. Так, зараз заїдемо на ОККО. Ви дуже круту колаборацію, ваш фонд зробив з цією організацією. Друзі, зараз заходимо брати пульс помсти. Нагадаю, що з кожного літру гривня йде ось на оцей великий збір. Треба зібрати 325 мільйонів. 75 літаків, 25 машин, 25 наземок, 25 катапульт і розхідників, 25 бригад. Це половина всіх там умовно механізованих мотопіхотних гірсько-штурмових і десантно-штурмових бригад станом на зараз. Ну, плюс-мінус половина. Це найбільший проєкт в історії фонду. Наймасштабніше поки був Байрактар, але по кількості залучених ресурсів, людей, всього там сукупно з бізнесом, так. Нам, будь ласка, пульс помсти на 2000 гривень. Завдяки всім водіям, які заправляються на ОККО, зібрано вже більш ніж 161 мільйон гривень, і лічильник постійно оновлюється. Тому, народ, заправляємось на ОККО і наближаємо нашу перемогу, тому що чим більше літрів, тим більше шарків на полі бою будуть робити свою роботу. Якщо виробник не підведе, з березня будуть перші комплекси, а далі буде результат. А результат буде великий, бо комплекси будуть хороші. І те рішення, яке ми купуємо, воно не просто як безпілотник, з яким в таку погоду зараз ідіть, літайте. Мінус там скількись, некомфортно так працювати. Ми забезпечуємо максимально можливе якісне рішення під ключ, там з усім, навіть кавоапарат буде в цій машині від ОККО з якимось там дворічним запасом кави. Ви бачили, що вас почали шарашити, що, мовляв, це підприємство, яке шарки робить, да, що це пов'язано з Арахамією, і вам постійно це закидає, що ось, мовляв, ви прогнулися під владу, там Єрмака і так далі. Ну, по-перше, ми купили на трохи більшу суму у них ПД-2, прийнятих на озброєння, ще літку. Тоді нічого не було. А потім один міський божевільний придумав якусь історію, і купа людей в неї або повірили, або не повірили, або просто щось ретранслюють. Тому є український виробник, який з'явився не вчора, який з'явився в 2014 чи 2015 році. Є його вироби, які продаються в Україні на в рамках дозу, поставлені на озброєння і за кордон, ну, до 24-го, коли це було дозволено. У нього є виробничі площі, є там фахівці, які збирають. Це громадяни України, які платять податки і так далі, і так далі. Я не бачу в цьому проблем. Є відкриті реєстри, де є там всі кінцеві бенефіціари. Це не Арахамія. І так далі. Ні. Ну, в них всюди. Ні, я знаю. Я можна просто зайти, подивитися, умовно погуглити. І це якісна зброя, дуже серйозно. Тому що вони почали писати, що дивіться, безпілотник впав на територію Ростовської області. Я думаю, ви теж це бачили. Ну, звичайно, я бачив. Це впав безпілотник один з там перших серійних, називаємо це так, іншого благодійного фонду. Ну, на досвіді експлуатації яких і створюються наші. Перепрошиті вже під нові формати, під нові задачі.
там задачі умовно ті самі. Mm-hmm. Це питання в тому, що це новий виріб. Mm-hmm. Відповідно, ми, ну я не люблю контрактувати повністю нові вироби. Mm-hmm. Мені, як замовнику, зручно, коли хтось перед нами купить, воно у нього поламається, весь цей досвід опрацюється, і я потім куплю хороше. Ага. Тому от прям умовно сирий-сирий продукт ми не купуємо. Ага. Я чекаю, поки хтось це зробить. Ну, тобто хтось його обкатає, а ми вже потім з більш-менш пофіксаними дитячими помилками. Ага. Так ми робимо. Ну, це не хорошо, не погано, але так. Для нас це зручно, тому що це новий комплекс, да, і він там не прийнятий на озброєння як ПД-2 або як Лелека, які ми теж контрактували в великій кількості. Але він опирається на топові світові комплектуючі, в першу чергу там по системі передачі інформації, по захисту від РЕБУ. Він опирається на виробника з величезним досвідом, практичним досвідом, тобто це не фірма, яка з'явилася 28 лютого. Наші спеціалісти по БПЛА – це одні з найкращих в Україні фахівців з багаторічним практичним досвідом війни. Його багато часу тестили, перевіряли, допилювали, давали якісь свої рекомендації, там оце сюди перенесіть, а це в польових умовах незручно відкривати. Ну і я очікую, що виріб буде доволі якісний і хороший. Мене звати Наталія Кривда, я докторка філософських наук, професорка кафедри української філософії та культури Київського національного університету імені Тараса Шевченка, експерт Українського культурного фонду, академічна директорка Единбурзької бізнес-школи в Україні, мама і волонтерка. З початком широкомасштабного вторгнення я працювала волонтером в фонді «Повернись живим» і маю честь працювати волонтером досі. А чому фонд «Повернись живим» настільки успішний? Як і всі організації, він переживав різні періоди свого розвитку. Формувався він як команда однодумців, які точно знали, що треба допомагати армії, і що треба допомагати армії компетентно. Всі люди на початку існування фонду були людьми, які пройшли військові операції, були учасниками військових подій, вони точно знали, в чому є потреба армії, і як працювати з військовими на місцях. Але з початком широкомасштабного вторгнення з лютого 22-го року фонд виріс в рази. І його успішність полягає, мені видається, в кількох речах. Перше, це всі, хто точно знають, як компетентно допомогти армії. Це люди з досвідом, люди з розумінням, люди з вмінням спілкуватися з військовими. Це особлива комунікація. Ми, напевно, можемо собі тільки це уявити. Друге, це те, що цінності лежать в основі цієї організації. Вони починалися як команда однодумців, як люди, об'єднані спільними цінностями, спільною візією. І сьогодні вони продовжують так існувати. Не означає, що нема проблем, як у будь-якого колективу є внутрішній рост, є зростання, є розширення, приходять нові люди, але обов'язково ціннісно налаштовані. І третє, що мені видається дуже важливе, фонд зміг зберегти прозорість, чесність, відповідальність, як всі благодійні фонди, він існує виключно на гроші громадян. Це ми з вами відправляємо хто 100 гривень, хто 1000 гривень. Відповідальні бізнеси відправляють мільйони. І те, що фонд прозоро, відповідально звітує про те, куди ці гроші йдуть, це створює його репутацію. Я знаю, що багато людей порівнюють фонд «Повернись живим» з іншими фондами, на чолі яких стоять публічні персони, і це, звичайно, приваблює увагу. В даному випадку фонд «Повернись живим» – це не одна персона, не 10 персон, не 100 персон, це організація, фонд, який оперує грошима громади, оперує грошима громадян України заради компетентної допомоги армії. І тут не публічність важлива, а чесність, прозорість, відкрита звітність. Ви знаєте, що вся звітність фонду «Поверни живим» на сайті в відкритому доступі. Кожний день вона оновлюється, кожний день ви бачите, ну там в певних розділах є навіть прізвище людей, які донатять. Ви можете побачити, що ваші 100 гривень або ваш мільйон дійшов до фонду «Поверни живим», і фонд потім чітко звітує, на що вони були потрачені, конкретно були витрачені, конкретно в якій бригаді, що було закуплено і так далі.
Ви знаходилися зі старту повномасштабної війни всередині фонду, працювали. Що вас найбільше вразило? Які історії ось назавжди з вами залишаться? Конкретні? Я колись вже говорила про це пік моєї кар'єри, попри те, що я професорка університету, докторка філософських наук, людина публічна, публічний інтелектуал, як це зараз називають. Я думаю, що все моє життя мене готувало саме до цього моменту. Я відповідала на дзвінки. Ще було кілька колег, які на початку це робили. Потім так сталося, що я залишилася одна. І це була інформаційна лінія, яка створювала живий зв'язок між військами, між людьми, які воюють тут, тепер, зараз, всю хвилину. І організацію, яка надавала цим людям допомогу. В певні моменти, повернись живим, ну, якщо не підміняв собою державу, то дуже точно підставляв плече державі, допомагав озброювати армію тими інтелектуальними складними гаджетами, які сьогодні так потрібні. Це війна технологічна, це війна інтелектуальна, це війна, яка, попри все, має не так, це не війна, а це ми сьогодні воюємо. В тому числі через те, що маємо таку потужну технологічну підготовку, технологічні можливості. Я відповідала на дуже дивні дзвінки. На перших порах люди просто шукали психологічної підтримки, і треба було говорити якісь теплі слова і говорити, що ви не одні, що ми поруч, що ми знаємо, що вам потрібно, що ми спробуємо допомогти. Були образи, були претензії, шукали рідних. Я наїзусь, на жаль, знаю телефони організацій, які шукають загиблих, тих, що потрапили в полон. Я весь час це комунікувала. Люди, дуже багато було дзвінків, пов'язаних з тим, що ми хочемо допомогти, дайте нам можливість допомогти, скажіть, як це зробити. Я вже розказувала історію, яка мене вразила на все життя. Бабуся з притулку віддала незнайомій жінці свої 5000 гривень для того, щоб незнайома жінка перевела їх в фонд «Поверни живими». Вона їх перевела, і ми знайшли ці гроші. І це про довіру, про взаємодопомогу, про те, що ми від малого до старого отримуємо свою армію, дотримуємося цього відчуття солідарності, спільної дії. Є смішні якісь речі. Нам пропонували снаряд забрати, який люди знайшли в лісі. Нам пропонували віддати човен, металевий човен на Дніпрі. Мотивація була така: на чолі фонду стоїть колишній морський піхотинець. Можливо, морському піхотинцю потрібен човен на Дніпрі. Звучить смішно, але я впевнена, що в основному цього бажання було щира віра в те, що хоч таким чином я можу допомогти. Є якісь смішні речі, коли люди, ну, солдати в основному, не могли сказати, де вони знаходяться. Вони намагалися якимось езоповою мовою розказати, де вони там знаходяться. Ви розумієте, пані, говорив мені капітан, ми знаходимося в місті, де народилася Ахматова. Слава Богу, що я маю культурологічну освіту, я знала, де народилася Ахматова. А зараз ми будемо рухатися в сторону міста, де народився Котляревський. І ця географія України в культурних постатях – це теж, до речі, частина нашої ідентичності. Ми і таким чином себе уявляємо. Люди дуже часто передають, там, просять передати теплі речі, їжу. Фонд не займається такими речами, але це теж частина цього спільного бажання бути корисним. За цей час, 24 числа, ваш фонд масштабувався в рази, там від кількох кімнат зараз до великого офісу, до великої будівлі. Як не перетворити це все на хаос, а от так структуризувати, щоб, ну, масштабуватися правильно? Наскільки важко це для вас було? Важко, і цей процес не завершений, ми зараз продовжуємо, ми в якійсь мірі ще працюємо в хаосі. Процес трансформації, він триває. Я думаю, що він ще буде тривати десь близько півроку. З кимось попрощаємося, хтось від нас піде, напевно, можливо, з старої команди. Багато людей нових прийшло, і це добре. Щось зміниться і в нашій роботі, і в позиціонуванні назовні. А щось будемо зберігати як ДНК організації. Це мало де було зростання одномоментне там, в понад 200 разів. В умовах війни, в сфері війни, подекуди наш досвід він унікальний, подекуди. І нам не завжди є з чого брати приклад. І ми просто методом проб, помилок, якоїсь зовнішньої менторської підтримки намагаємося
намагаємося знайти якийсь консенсус, компроміс, якісь оптимальні підходи, рішення. Кожного дня дуже багато проблем внутрішніх, зовнішніх і так далі. Це виснажує. Що вас навчив цей рік найбільше? Не вірити людям. Не вірити людям. Абсолютно. В організацію, яка займається підтримкою армії? Вірити документам, так. Вірити угодам, вірити тому, що написано на, як це, нотаріально завірених документах. Це стосується що, закупівлі чогось, да, чи передачі чогось? Ну, я говорю в контексті закупівель, але воно швидше про все. На жаль, дуже багато гарних людей, патріотів, які боліють за Україну, виробників якісної зброї, техніки, безпілотників, ще чогось. На жаль, не на словах дуже ок, а як до діла, то не завжди. І, на жаль, ми, як це наш етап зростання, коли ми спочатку вірили на слова, а потім перестали це робити. Тепер віримо паперам, де в угоді написано дедлайн, значить він такий. Є штрафні санкції за кожен день поза дедлайном. Тому ми бюрократична організація, ми повільна організація, ну відносно повільна організація, відносно держави ми дуже швидкі. Ми гнучкі в роботі, але ми намагаємося керуватися законом і якимись правильними юридичними питаннями, щоб потім не виникало цих там недомовок, а ми то мали на увазі, а ми це мали на увазі і так далі. Ви багато в інтерв'ю розповідали, як ось ці процеси переговорів з закупівлею якоїсь зброї відбуваються, да, як в фільмах ви казали. Чи бувало таке, що от ви домовлялися, а потім якісь країни, ну от вони боялися Україні продавати зброю, тому да, що це таких конфлікт, да, з Росією, да, прямий? Да, було. Зможете таке сказати приклади конкретні, чи це некоректно буде? Ми хотіли купити 60 одиниць бронетехніки в одній з країн весною, нам, ну, не продали Україні. У нас були питання весною з Європи, що там банки Німеччини не пропускали наші платежі за тепловізори. Тепловізори, далекоміри, здається. Ну, такий час від часу буває. Взагалі, ринок зброї, техніки, він дуже специфічний. І не те, щоб ми на ньому там якийсь супергравець. У нас небагато угод. З точки зору волонтерства, ми, напевно, перші. З точки зору там держави, ну, очевидно, держава купує більше, має більше можливості, масштаб і так далі. Але, ну, ми зараз реалізуємо 1, 2, 3, 4 напрямки по безпосередньо зброї. Ну, один він відомий, це 120-ті міномети для ТРО, довгі руки ТРО. Чотири інші поки не публічні, але там, як буде конкретика, будемо говорити. А яка це країна була, якщо це, чи це секрет? Що саме? Ну, яка відмовилась продавати зброю? Близький Схід. Близький Схід. Да. А ви, ну, анонсували? Дуже багато всього на Близькому Сході. Це прямий вплив Росії, чи вони просто боялися? Це завжди суб'єктивний фактор. Це завжди фактор персональних емоцій, персонального сприйняття, довіри, бажання і так далі. Це все про персоналії. Ціна про персоналії. Ну, все про персоналі. Якщо ви подобаєтесь, там, з вами будуть працювати, ви не сподобаєтесь, байдуже, що у вас є гроші, що вам не продадуть. Якщо у вас гарна репутація, з вами будуть сидіти, говорити. Якщо погана, на вас не будуть витрачати час. Воно все дуже суб'єктивне. Тобто ви можете просто людині не сподобати спілкування, і вони не будуть вам продавати зброю? Так. Да. Або ви в них не будете купувати. Цікаво. А можете цей процес розказати, як ви зустрілися за каву, поговорити, і ось це все вирішується так? Чи це в процесах там обміну дзвінками? Ну, по-різному. Ну, десь це просто кидаються якісь аля так звані списки того, що є, а ви потім дивитесь, що вам цікаво. Починаєте уточняти наявність, стан, можливість доставки, експортна ліцензія в Україну, можливість перевірки, комплектуючі, там, ЗІПи, там, ще щось, країна походження, кінцевий власник, ну, там, ціна, потім пробуваєте ціну на ринку, там, ще щось. Ну, це довго, ну, як, з точки зору війни це довго, з точки зору там, того, як он, скільки в нас це займає часу, це швидко. Бо там держава могла б це купувати там роками, а ми можемо це там за пару місяців. Але завжди ж хочеться тут, зараз, щоб вже воно в Києві лежало в ящиках.
Ви були здивовані, коли дізналися, що український завод «Мотор Січ» продавав деталі для зброї російської? Так, Богуслаєв – відомий зрадник і так далі. Це всі знали, хто в темі. Це не є якоюсь таємницею. Не тільки він один, так і в нас в АПК був. І є. І є? Та, звичайно. Але ж це підприємство, яке працювало в Україні, по законам України, воно якось перевірялося. Богуслаєв – герой України. Да, Богуслаєв – герой України. Ви дуже добре цю тему, наскільки я розумію, знаю. Тобто ви взагалі не були здивовані? Дотичні до неї, як і багато хто займається цим більше 10 років. Тобто коли ви це прочитали, для вас це було? Так, звісно. Ви це ще знали до повномасштабної війни, що вони продають? Плюс-мінус, так. Там є свої схеми і так далі, і так далі. Юридично воно може йти все в білу. Але фактично, так. Це працює просто через посередників, вони продавали і передавали? Ви продаєте, наприклад, в Узбекистан, наприклад, а він перепродає потім в Казахстан, а звідти воно потрапляє в Росію, наприклад. Все законно, це дозволено, це нормально, все законно. І у нас, ви сказали, далі можуть бути такі люди в країні. Ви думаєте, що вони є? Скажімо так, Служба безпеки України регулярно затримує адептів Російської Федерації в різних куточках України. Від заходу до сходу, від півночі до півдня. Кожного тижня в них на сторінках публікується, що затримали інформатора, затримали якогось там коригувальника, затримали там адміністратора якогось пабліка і так далі, і так далі. Ці люди є. Але одна справа – коригувальник чи інформатор, інша справа – деталі з українського заводу на зброї, яка потім прилітає нас вбивати бомбами, ракетами і так далі. Виробник не так. Слюсар, який крутить ту гайку умовно, він не знає, куди цей двигун поїде. І він може бути щирим патріотом, і зараз може бути мобілізованим, і так далі, і так далі. Це питання ж, ви не завжди можете контролювати це. Ви не завжди можете гарантувати, що той чи інший виріб через 5 покупок-продажів чи продажів-покупок не опиниться там, де він опинився. Світ дуже глобалізований. Ви не можете гарантувати на 100%, що якась там ваша деталь, плата не потрапить кудись. Чи є якесь у вас поняття, що якщо ми зберемо таку-то кількість зброї, то нам вдасться вигнати всіх поганих людей з нашої землі? Чи так це не працює? Це так не працює. Треба люди. Якщо у вас є зброя, нема людей, хто буде нею користуватися? Ні, у вас, якщо ж у нас є потенціал, там, який потенціал? Мобілізувати, зараз навчити. Зараз мобілізуємо, подивимося, який у нас потенціал. Це так здається. У нас скоро буде велика проблема з людьми. Бо вони закінчуються швидше, ніж росіяни вмирають. Давайте так. Тобто у нас буде проблема з військовими, які мають... У нас вже давно ця проблема є. Зараз нагорізаю. Не вистачає фахівців просто, да? Чи підготувати, чи часу, кадрів, чи просто люди вже потікали, всі, хто могли, всі, хто потрібні, будемо так говорити. В значній мірі загинули, в значній мірі поранені, в значній мірі просто виснажені вже скоро роком війни. І, є в армії була проблема до 24 лютого з людьми, вона зберігається зараз. З часом буде гострішати, тому що фахівців, які там багато років були, вони так чи інакше зникають. А нові так швидко не з'являються. І це проблема. Тому вона є, як є. Тому у нас є там роти, які покидають позиції, або там неналежний рівень роботи, або неналежний рівень забезпечення, або багато всього. Тому що люди недостатньо підготовлені, недостатньо навчені, недостатньо кваліфіковані, бо нема на це часу зараз. І зробити інакше зараз неможливо. І Генеральний штаб, як це керує, не той армією, якою би хотів для цієї війни, а той, яка в нього є тут і зараз. І намагається з цим всім давати якийсь результат. І якимсь чудом, не чудом, але ми цей результат всі ці місяці давали неймовірно великий і крутий. Тобто ви вважаєте, що з тим ресурсом, з тими обставинами, кількістю зброї ми суперрезультат дали, в принципі? Так. Да. Ніхто на Заході не вірив, що ми вистоїмо в такому форматі, як зараз. Ми сидимо в Києві, в нас є, окей, світло є, вода є, інтернет є, в Києві, де є Приват 24, де все працює і так далі.
Да, не вся країна так живе, але ми могли втратити все повністю. Маріуполь міг би бути в Києві, наприклад. Так і прогнозували вони. Ну, вони прогнозували, що вони швидко все захоплять, і як такого активного спротиву не буде, окрім ділянки, ну, групування військ в ООС, яке вони оточать, і потім так чи інакше або воно здасться, тому що центральна влада впаде, ну, типу, як країна впаде, або його знищать. Ви на старті сказав, що нам треба чекати. Тобто час працює на нас, все ж таки? По-різному. З точки зору людського ресурсу час працює не на нас, бо у росіян мобілізаційний потенціал вище. З точки зору техніки озброєння час працює на нас. От вже танки зараз підуть, Петріоти пішли, Бредлі пішли. Воно буде йти й надалі. Ми трансформовуємося. З точки зору економіки, ну, ми втратили, але росіяни ще більше втратили. І, ну, мені здається, що ми, нам, Європа і світ будуть давати кошти, а їм не дуже. І оцей баланс буде змінюватися. Ну, але це питання, наприклад, якщо це питання 10 років, чи вистачить у нас людей на 10 років такої війни? Нагрозив? Ні. Ви розумієте, як це все має закінчитися? Чи це ніхто не скаже вже? Ніхто не знає, як, але всі знають, що перемога України. І на скільки років це теж взагалі не зрозуміло. Я маю на увазі, ви в ідеалі, як бачите, завершення цього всього, що вони просто вийдуть і... Прогнозувати дуже невдячна справа. Є багато різних можливих сценаріїв, і їх можна там дробити, і там тисячі може бути. Ніхто не знає, буде як буде. Треба витрачати час, енергію, думки на те, на що ми можемо вплинути. На те, щоб більш ефективно працювати, купувати, передавати, допомагати, забезпечувати, трансформувати, там ще щось. Те, що ми можемо зробити і відчути якийсь доданий результат. Чому ви так не любите експерта Олега Жданова? Ви взагалі жорстко про нього говорили. Я зайшов на його канал, людина за день дала 6 інтерв'ю. Нове время, канал Київ ТСН, Фрідом, канал 24. Я не знаю, як можна за день 6 інтерв'ю давати, але йому це вдається. Ну, ви ж самі відповіли на своє питання. Так а що з ним не так? Ну, ви як фахівець. Що з ним так? Ну, це людина фейк. Фейк? Да. Людина не має ніякого уявлення, розуміння, глибини занурення в те, про що він говорить. Людина, яка в день дає 6 інтерв'ю, не може розбиратися в тих питаннях, про які вона намагається говорити, про все з усього. Не кажучи вже про те, що ця людина абсолютно відрізана від будь-яких достовірних джерел інформації. Тоді в мене питання до моїх колег, чому 6 каналів, ну, серйозних видань дають йому слово? Питання. Тому що ті, хто мають цю інформацію, не мають часу на це. Тому знаходяться такі, як Олег Жданов, йому подібні, які мають. От їх і беруть, бо ефір має бути заповнений. Це вже політична фігура, вважаєте він чи ні? Абсолютно ні. Але дивіться, люди його дивляться. Гордон записав 25 відосів. Постійно його включають, він щось коментує. От коли ви зрозуміли, що він фейк? Ну от просто, що вас вразило найбільше? Я про нього знаю ще задовго до 24 лютого. І хто це? Колишній полковник Збройних сил, в народі відомий як прапорщик Дубко. Ага. Це такий людина-мем. Ну, це просто якийсь максимальний фейк нашого сьогодення. Це не... паралельна інформаційна бульбашка. Ну, у моєму світі його немає взагалі. Ні, я розумію, так вашому. Ви компетентна людина, яка спілкується на найвищому рівні і знає інформацію. А купі людей він просто розповідає. Я не знаю, його хтось моніторить, хтось контролює, що він говорить взагалі. Ну, я сподіваюся, так, да, але я його не, ну, я не слухав, я не дивлюсь. Так як я даю інтерв'ю про нього або про його заяви, або там от Жданова озвучив, час від часу питають. Відповідно, з його там якихось публічних тез формуються новини, так, які так чи інакше я бачу. І це, ну, жодного разу не було щось адекватне, або, ну, або на рівні зараз вечір, значить буде потім ніч, а після неї буде ранок, вийде сонце. Ну, очевидні якісь речі там.
Росія продовжує війну з Україною, Україна продовжує оборонятися від Росії, перемога буде за нами. Друзі, а кого ви вважаєте глибоким, фаховим, військовим аналітиком? А хто навпаки профан і фейковий експерт? Будь ласка, напишіть в коментарях. Цікава ваша точка зору. Там буде розвіддані, що є пуски ракет, і буде команда застосувати там сигнал такий-то там, і все. І по цьому сигналу вони не просто включать, система включена, вони почнуть збивати ці повітряні цілі, закривати наше небо. Там все працює набагато швидше, ніж у нас. Що робити з такими людьми? Чи просто не слухати їх, не давати їм слухати, їм слово? Не давати їм слово, не запрошувати їх, не легітимізувати їх своєю присутністю, згадками і так далі. До речі, ви зараз оговорилися? Я згадав 72-го поплаву, да? Тут я вставляю маленький відосик, він в тік-токі всюду. Ну, розкрийте цю тему трошки, що сталося. Ну, коли ви трошки так, як правильно сказати, оговорилися, сказали, що фарбувати машини ваш фонд не буде. Не будемо, бо це неправильно, на нашу думку. І на думку багатьох військових, з якими ми працюємо. Чого ми не фарбували, не будемо фарбувати. Скільки я буду директором цього фонду, ми не будемо фарбувати машини. Ви були трошки стомлені? Ні. Та ладно, ні. Ні. Тобто там все було нормально, просто ви говорились? Дивіться, 72-й побави не існує. Не треба згадувати, її не було. А те, що машинами ви... не фарбували, не фарбуємо і не будемо фарбувати. Ага. Тобто ви прийняли таку тезу, що просто ми цю тему якби не обговорюємо? Ну, і... Яку з них? Фарбування машин? Ні, не фарбування машин. В якому ви стані були? В нормальному стані. Ага. Це абсолютно нормальна історія, яку Ну, про неї рідко зараз згадують, бо це нормально, все забувається. Але формат поплави, він такий. Це а-ля розмова ввечері за пивом, умовно кажучи, він починався з цього. Це не той формат, який позиціонувався як така офіційна позиція когось чи чогось про щось. Він з'явився в кінці січня, на початку лютого, як запит на поговорити в твіттер-середовищі якихось людей з якимись людьми твіттерськими про те, що відбувається. І він і має лишатися в такому форматі. Те, що з нього почали робити новини, а от хтось там заявив на поплаві, це не дуже ок. Бо це як ви ввечері з друзями збираєтесь за пивом подивитися футбол, от і ви про щось обговорюєте. Це ж не сприймається як офіційні заяви, позиції чи ще щось. Але коли ви публічно виходите, з'являєтеся там, вас уже цитують. І так само за вами стежить, тому що ви, ну, серйозна фігура. Так від того я перестаю бути людиною чи що? Ну, я розумію, що ви хочете сказати про те, що всі ми можемо десь там розслабитись, помилятися і... Так я не вчинив помилки ніякої. Ну, тобто, це не офіційна заява, не офіційне інтерв'ю, не щось таке. Ну, от ви ввечері з друзями збираєтесь поговорити. От поплава — це ввечері з друзями поговорити. Чи існує зараз, ви відчуваєте конкуренцію між фондами? Звичайно, конкуренція є і... Мені дивно, коли інші фонди кажуть, що цього немає. Конкуренція є в бізнесі, конкуренція є в політиці, конкуренція є в медіа, конкуренція є в спорті, конкуренція є в будь-якій роботі, яку роблять більше, ніж одна організація, інституція, середовище. Звичайно, є. За кращі контракти, за прикольніші проекти, за швидшу оперативність, за якіснішу роботу, за все. Інша справа, яка мета цього, бо для нас конкуренція — це ми багато років існували в середовищі неконкурентному. Ми до 24-го були єдині, найбільші, найкрутіші і так далі. Здебільшого ми єдині. І це розслабляє. Коли у вас з'являються інші гравці, які починають щось робити, це вас мотивує. І для нас конкуренція — це про те, щоб ставати кращими, ставати прозорішими, публічнішими, доступнішими, де це потрібно, звичайно, ефективнішими. Ну, тобто для нас це стимул розвитку. Ви часто своїм працівникам кажете, дивіться, що зробив Притула, от у них там полетіло. Маркетинг несеться, акція, чи такого немає? Я ні, але ну всі ж бачать, бо всі на все підписані і так далі. Ну на низовому рівні ми координуємо роботу там видачі, умовно там кому вони лелеку дали, кому ми лелеку даємо і так далі. Тобто це нормальна історія. Ви стомились? У нас різні підходи до роботи. З часом це стало ще більш очевидно. Але ну,
Вони теж допомагають тим, чим треба, бо вони починали з усього, а потім перейшли на ті напрямки, якими ми займалися. І це добре. Ну і вони закривають великий шмат, це правда. Прям це теж відчутно, вони молодці. Ви стомилися від запитань про ПТУ взагалі? Вас постійно якось я дивлюсь? Кожне інтерв'ю. Кожне інтерв'ю. І? Ви готові відповідати? Ну, а в мене є вибір. Ну, тобто, який вибір? Яка альтернатива? Щось бувало таке, що от Сергій після ваших інтерв'ю там потім дзвонив, що ти там трошки некоректний був там? Було, да. Да. Це що, за те, що за політику було, чи за що? За те, що ви завжди будете фондом, а Сергій цілиться в політику, так? Да, от після цього теж будуть ображатися. Чого? А після моїх слів? Ну, да. Так і ви нормально з ним поговорили і рухаємо далі? Ну, з Ромою, да. Сергієм? Ні. Так він образився, так? Ну, я не знаю. А, ну, але до чого ви нормально спілкувалися, а от після цього вже не... Насправді, я не готовий сказати, коли відбувся цей етап зменшення комунікації. Напевно, десь на етапі червня. Я не знаю, у них своя робота, у нас своя робота. І насправді часу дійсно дуже мало у всіх. Ну, у мене то точно, бо я директор фонду, який відповідає за купу всього, в тому числі за купу там, бюрократії, відповідальності, бумажок, які треба опрацьовувати, підписувати, процеси і так далі. Я займаюся операційною роботою в значній мірі. Це потребує ресурсу. Тому часу небагато. Ви сьогодні сказали, що дуже важкий момент для вас. Ну, коли люди починають казати, от ви не допомогли, і люди там померли, да? Чи є якась така у вас взагалі математика, що от якби у нас було 3 трильйона доларів, ми б всім допомогли і все це закінчилося б швидко? Чи так це знову ж таки це так не працює? Якби вони були в 2014 році, то війни б в 2020 не було. Але якщо нам зараз впаде безліміт грошей, то ну, ми купимо дуже багато всього. І умовно війна закінчиться там, умовно, там, за рік-два, або не закінчиться, бо застосують ядерну зброю і все знову зміниться. Бо немає нічого певного в цьому світі. Питання грошей зараз важливе. Чим їх більше, тим більше всього робиться, тим більше людей забезпечується, в тому числі зброєю. Бо ця війна зараз, вона про зброю. В тому числі, ну, крім всього там, того, що ми вже говорили, держава купує багато, Захід допомагає багато, сумарно цього мало. І тому, ну, тому як це, ми вимушені теж цим займатися, шукаючи якісь оптимальні шляхи. От міномети для мене це топове рішення. З точки зору ефективності, проєкту, там, КПД на полі бою і так далі. Для такої війни, як зараз на Сході, міномети, ну, одне з найкращих рішень. Ми не купуємо там самохідні, автоматизовані, ЗСУ і так далі, бо там вартість одного 4-6 мільйонів доларів, одного міномета, їх треба сотні. Ми купуємо 186, це зараз. Ми ще купимо ще 300 інших, якщо все буде добре. Ну і це зброя, яка впливатиме на, ну, там, безпосередньо на полі бою. Блекбокс впливає на війну. Ви як управлінець, з кого берете приклад от серед менеджерів? Тому що ви зараз масштабувалися дуже сильно. Я думаю, що ви читаєте менеджерську літературу таку і... У мене є як це, ментор так. З Міма, Олександр Сударкін. Ми з ним там вже 2 роки, може більше, ніж 2 роки, кожного тижня працюємо по пару годин. Як штатний психотерапевт, називаємо це так. До просто людини, яка може порадити, підказати, як умовно, як може бути, як мало би бути, де звернути увагу, де дорулити трошечки, де я не правий, де хтось не правий, а де я правий і так далі. Це, напевно, найцінніше в моєму досвіді роботи в фонді. Ви сильно виросли за останні, ви сказали, 2-3 роки, от як особистість відчуваєте? Да. Ну, основне зростання відбувається під час вирішення складних управлінських задач. Минулого року їх було дуже багато. І зараз цей рік буде теж нелегкий. І одна справа там збирати багато грошей, їх ефективно витрачати, а інша справа зберегти команду, яка це може робити, і зробити цю команду максимально ефективною, диверсифікованою з точки зору прізвищ людей, і зробити її інституцією, на яку будуть рівнятися всі. Ви їздили в Америку нещодавно і говорили, що хочете відкрити там офіс, плануєте відкрити офіс. Реєструємо зараз, так. Да. Це
цей процес запущено? І можете пояснити, для чого вам потрібен офіс там? Для виконання, ну, реєструємо, знову ж, не так швидко, тому що дуже багато внутрішніх питань, проблем, процесів, там, всього, що з'їдає велику долю ресурсу. З іншого боку, Штати – головний наш партнер, союзник, це точка впливу, це точка допомоги, і з ними важливо працювати більше, якісніше, компетентніше, хай це буде так. Це джерело фандрейзингу для нас, який десь може перекривати те, що ми робимо, десь може посилювати і відкривати нові напрямки. Та й якось так. Ви сказали, співпраця з США – це про уряд чи про простих людей, там, компанії так само? І те. Тобто ви вважаєте, що буде ефективніше, якщо там буде представництво і постійно працювати? Це буде прямий контакт, прямий зв'язок. На це є запит з боку Америки, в першу чергу. Їм цікаво про це. Ну, у них є на це запит. Їм цікаво знати про нас більше? Так. Про нас, про Росію, про Азію Центральну, про війну, як вона, сучасна війна відбувається, про озброєння, технології. Ну, вони дуже багато вкладають в дослідження зараз Росії і нас. Чому ви вважаєте так, їм це цікаво? Ну, бо світ не бачив такої війни багато десятиліть. Напевно, з часів арабо-ізраїльських воєн. І ви напряму з ними спілкувалися, відчуваєте, що от вони до кінця будуть нас підтримувати, скільки б це не тривало? Ну, це так не працює. На персональному рівні так, але на рівні держави і інституцій там працюють механізми, процеси. Там роль персоналій не прям настільки відчутна. Тобто прізвище змінюється на інше прізвище і може нічого не відбутися. А десь, якщо інституція не хоче, незалежно від того, що прізвище хоче, нічого не буде. Як часто, от ви, будучи за кордоном, спілкуючись з різними організаціями, чули про те, що, ну, на зброю ми давати не хочемо, да? Допомагати дітям? Дуже багато, дуже часто. Що ви кажете їм? Ну, кажемо те, що якщо не давати на зброю, то сиріт буде тільки більшати. І треба боротися не з наслідками, а з першопричинами. А першопричина – це, щоб наші чоловіки і жінки не гинули. А для того їх треба забезпечувати оптикою, коптерами, зв'язком, машинами і зброєю. Тому дітям добре допомагати. Ну, емоційно, класно, всім понятно. Але це наслідок. А ми хочемо боротися з причинами. Про що ви думаєте, коли ось це відео, от воно по TikTok гуляє, там, де ви перед повномасштабним вторгненням мали таку не дискусію, запитання до міністра оборони пана Резнікова. Незважаючи на те, що весь цивілізований світ, окрім України, вбачає неминучість російської агресії і чергового загострення, скажіть, будь ласка, як Україна планує у випадку, все ж таки, якщо Росія розпочне нову атаку, протидіяти російському ракетному удару, а також тотальній перевазі в повітрі, яка фактично нівелює ту допомогу, яку ми сьогодні отримуємо від Заходу, і ті досягнення, які Збройні Сили отримали з 2014 року в їх реформуванні? Пане Тарасе, я не можу навіть коментувати ваше питання, яке таким апокаліптичним настроєм заряджено, тому що я абсолютно серйозно, абсолютно свідомо не бачу потреби в тактиці Кремля завдавати нам там бомбового чи ракетного удару. Навіть якщо припустити, що в Кремлі приймуть рішення на продовження ескалації, експансію, вторгнення, вони це будуть робити, тому що в мріях очільника Кремля, що його будуть зустрічати на вулицях з квітами, тому що він же ж мріє бути збирачем земель Російської імперії, відновлення Російської імперії там, включаючи, як вже сказав сьогодні президент Квасневський, і Польщу, і Словакію, і Угорщину, і Чехію, і прибрані країни Балтії. Тому бомбардувати, обстрілювати ракетами немає сенсу, немає жодної логіки, тому що він ж хоче квіти побачити на вулицях перед своїми танками. Тому обговорювати це питання не вважаю доречним. Вибачте, при всій повазі до вас особисто і до фонду «Поверніть живим». Так, а що про нього казати? Ну, держава не вірила чи не хотіла вірити в те, що буде повномасштабне вторгнення. В неї були, напевно, якісь свої причини на це. Моє питання було доволі конкретне. Ну, вийшло, як вийшло. Ну, зараз не час, да, розбирати це все. Чому, як?
чому, чи готувались ми до війни, чи не готувались. Так. І зараз, думаю, не на часі. А потім вже буде пізно. Того... Про що ви думаєте, коли чуєте, що у 23-му році ми зайдемо в Крим, буде перемога і так далі? Про оптимізм. Це чисто про оптимізм. Ну, знову ж, може бути будь-що. Ми не знаємо. Може так трапиться. Трапиться, значить добре. Не трапиться, значить може нас через рік. А, ну ви самі в це вірите? В що саме? В 23-й рік в перемогу України в цьому році. Я, ну, щоб вірити, треба над цим подумати. А у мене не дуже було часу про це думати. Ну, це дуже абстрактні всі речі. Треба спускатися на землю і робити те, що робиться для того, що потрібно. Бо ну, це все пальцем в небо. Ніхто не знає, що буде завтра, сьогодні, ввечері. Ну, дякую вам дуже. Я хотів би побажати вам сил, оптимізму теж і побільше сил для того, щоб наблизити перемогу. Дякую. Дякую вам. Якщо ви додивилися відос до цього моменту, то він неодмінно вам сподобався. Не забудьте подякувати нам підпискою, вподобайкою і про донат. Ви ж не забули? В цьому відео ми збираємо кошти на проєкт «Повернись живим. Довгі руки ТРО». Це для того, щоб придбати розвідувально-ударні комплекси з мінометами для вчорашніх вчителів, айтівців, науковців, які вже майже рік дають тягла поганим людям. Роблячи донати на довгі руки ТРО, ви самі обираєте, на який регіон направити ці кошти. Які теробороні, це може бути вашого регіону, чи направити на Донеччину, чи в якесь інше місце. А у нас, до речі, є спеціальна мотивація для тих, хто дасть найбільший донат. Цей м'ячик. Це з Євро-2012, з поєдинку Україна-Швеція, коли ми перемогли, а Андрій Шевченко забив 2 голи. Так от, Андрій Миколайович нам підписав цей м'ячик. І той з вас, хто зробить найбільший донат, забере ось цей крутий приз. Я створю банку у Монобанку для того, щоб визначити, хто з вас дав найбільший донат. Лінк на банку я залишу в описі до цього відео. Через місяць всі ці кошти я переведу на довгі руки ТРО і визначу нашого переможця. Я направлю 1000 гривень, а ви... Що вас надихає? На цьому закінчили, так? Да? Результат. Ви самі донатите? І який так. Найбільший донат був від вас? Я не скажу, бо це бачать люди, яким я б не хотів, щоб знали. Чого? Але ну, для мене це багато було. То місячна зарплата, давайте так. Це більше 1000 доларів? Так. Да. А ваша улюблена книжка? Єдиний немає. Сходу не готовий сказати. Добре. Що потрібно зараз українцям прочитати, запорадити от в цей час? Статут Збройних Сил. Бо це нас чекає всіх. Ким мріяли стати в дитинстві? Військовим. Ваш улюблений вид спорту? Сон. Сон? Сон, так. А улюблена спортивна команда? Немає. Ви з Житомирщини? Так. Там 2 топові футболісти грає. Прошу вас якраз обрати тут. Зінченко чи Малиновський? Але я не знаю жодного з них. З якою знаменитістю ви б хотіли повечеряти або випити каву? Ні з ким. Взагалі ні з ким? Немає такого? Я не захоплюю з кимось, тому в мене немає такого запиту. Ну з кимось зустрітися? З Байденом там, може? Ні. Ні? Окей. Головна мрія після перемоги, після того, як ви виспитесь. Що хочеться зробити? Повернутися до плану, який буде 24 лютого, поїхати в Азію, пожити трохи там. Відпочити, розвивати мілітарний.